Вітаю усіх, хто зараз з нами. Майже 60 тисяч біометричних паспортів отримали жителі Тернопільщини цього року. Ажіотаж навколо цього питання не зменшується. Чи складно оформити цей документ у Тернополі, а також по районах області? Про це буде йти мова сьогодні. Гість студії – перший заступник начальника управління Державної міграційної служби України в області Іван Чубатий. Вітаю. Вітаю. Тож, розкажіть, будь ласка, пане Іване, як склалася ситуація з видачею закордонних документів в нашій області? Ну, ситуація, скажімо, десь і прогнозована, тому що на оформлення видачу даних документів завжди впливають два фактори. Якщо раніше це було сезонне збільшення звернень громадян, то в цьому році у нас ще в зв'язку з запровадженням безвізового режиму України з ЄС у нас дуже зріс, скажімо, звернення громадян, тому що всі громадяни бажають виготовити паспорт для виїзду за кордон, який містить безконтактний електронний чіп, що дає змогу перебувати, їхати за кордон і не відкривати віз. Якщо взяти для прикладу, то за 9 місяців практично цього року звернулись за оформленням 76 121 особа і отримали 58 701. Це я говорю тільки про документи, які дозволяють виїзд за кордон. Разом з тим, ну, попит, ви самі розумієте, що попит на ці документи, він і, скажімо, десь породжує те, що є десь якісь і збільшення черг, і більше людей звертається. Ну, але в цілому ситуація контрольована, ми працюємо, вживаємо заходи. З цією метою у нас територіальні підрозділи і обласне управління. Внесено зміни до, скажімо, порядку робочого дня наших працівників, тому і в обідній перерву наші працівники надають нашим громадянам ці послуги. Яка ситуація загалом по районах області? Ну, по районах області в зв'язку з тим, щоб, скажімо, десь і зменшити цю черговість, керівництвом Державної міграційної служби було закуплено і відповідне устаткування. І я хочу сказати, що вже практично з лютого 2017 року в кожному територіальному підрозділі є відповідне обладнання, де громадяни можуть звернутися і отримати відповідну послугу. Звичайно, це зменшило десь навантаження як на місто Тернопіль, на ті підрозділи, де першочергово були встановлені відповідне обладнання. Але разом з тим ситуація складається так, що дуже багато звернень. І, скажімо, це породжує певним чином десь якісь і незручності для громадян. Але працюємо над тим, щоб десь це і зменшити, десь прискорити прийом. Робимо все можливе для того, щоб якнайменше було цих незручностей. Чи в кожному районному центрі можна отримати біометричний паспорт Тернопільської області? Так, звичайно. Громадяни, які проживають в районних центрах і сільській місцевості, скажімо, кожного району, можуть звертатися у підрозділи міграційної служби. Це обладнання, я вже говорив, є в кожному підрозділі, і тому спокійно вони можуть отримувати цю послугу. Наша знімальна група побувала у Збаразькому районі, і ми підготували сюжет про те, як відбувається там видача біометричних паспортів, а також інших документів. Пропоную переглянути. Отримати паспорт для виїзду за кордон у Збаразькому районі стало ще складніше, констатують місцеві жителі, оскільки з впровадженням безвізового режиму зросла кількість звернень до міграційної служби. Люди стоять під кабінетами від 7-ї ранку і до завершення робочого дня. Прийшла пів 7-ї, зайняла чергу і дотепер стою. Вже заплатила, а тепер вже чекаю страхуватися. Вже четвертий раз прийшла. Четвертий раз прийшли? Ну, бо приходило по обіді багато людей, то зранку прийшла, не приймала. То такі вони різні ситуації. Нині перший день тільки маю забирати. Я йому далі стою. Від 7-ї години стою від рання і чекаю. Мають покликати і не кличуть. У Збаразькому секторі міграційної служби понад 30 звернень щодня на оформлення карт ID, які видають після 14 років. Софія кілька годин простояла під кабінетом. Однак дівчина сумнівається, що її питання таки вирішить упродовж дня. Я з 9-ї ранку, але сьогодні перший день тільки.
Цей тісний коридор щодня вщент заповнений людьми, адже в одному кабінеті вирішуються майже всі питання: оформлення документів для виїзду за кордон, виготовлення паспортів громадянина України, карт ID, проблеми, пов'язані з реєстрацією. До Збаразького районного сектору звертаються особи в порядку черговості звернення громадян, звертаються із заявами для виготовлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки при досягненні 14 років та 16 років. Також звертаються особи на зміну прізвища, прихід непридатність, втрата паспорта громадянина України. Також звертаються до Збаразького районного сектору, це щодо реєстрації місця проживання стосується. Така категорія громадян. Категорія громадян звертаються із заявами на видачу паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Чергами виникла через те, що працює лише одна база Державної міграційної служби. Крім того, електронна черга тут не підключена. Відтак, питання 60 тисяч жителів Збаразького району вирішуються за одним комп'ютером у порядку живої черги. Стоїмо в очереді, але тут і без очереді проходять люди. Ну, так якби не вистачає чогось, навіть би електронної очереді, щоб прийшов на годину і ти можеш подати. А то стоїш вроді від 7 ранку і ще не можеш подати нічого. А скільки ви вже простояли? Ну, 8 годин ранку сьогодні. Ну, сьогодні перший день, але вже трохи є. Думаєте, що можна не вирішити за один день питання? Ні, не вирішиш. Мені здається, що наряд. Зараз вже майже 12 година, банк піде на обід, тут, напевно, також буде обід. І так що сьогодні ми вряд чи щось вирішимо. Вирішення проблеми спеціалісти з Збаразького сектору Державної міграційної служби бачать у розширенні штату та встановленні нового обладнання. Щоб дитині видати сьогодні паспорт громадянина України у вигляді ID-картки, це не просто я взяла і віддала, щоб видати документ. Це оформлюється документи, піднімається заява, перевіряється, чи всі пройдені перевірки. Коли паспортну реформу завершать у районних центрах? Питання залишається відкритим. Отож, перший момент, на який я хочу звернути увагу зараз, це існування електронної черги. Де вона працює? Дивіться, якщо взяти питання електронної черги, на даний час Державною міграційною службою в тестовому режимі проводиться випробування роботи електронної черги. На даний час таке обладнання встановлене в управлінні Державної міграційної служби, Тернопільський міський відділ, Тернопільський районний сектор, Чортківський районний сектор і Кременецький районний сектор. Діло в тому, що порядок роботи електронної черги, він зумовлений тим, щоб зменшити присутність громадян взагалі в підрозділі міграційної служби. Для цього створена електронна черга, яка визначає попередній запис. Щоб громадяни могли собі попередньо записатись на чергу, прийти в визначений день, визначену годину, буквально бути в підрозділі міграційної служби там від 20 до 30 хвилин і отримати, скажімо, послугу і бути вільними. Якщо, скажімо, адаптація електронної черги до міського циклу, це досить зручно і досить нормально, тому що на даному етапі, скажімо, громадяни можуть як онлайн-сервіс записатись на електронну чергу, так вони можуть прийти в підрозділ міграційної служби, стоїть термінал, вони можуть через термінал записатись. Ну і третій момент електронної черги надається, скажімо, місця на поточну чергу, але вони передбачають це вже перебування громадян в самому підрозділі міграційної служби. Тобто ви можете прийти, якщо є вільні місця, ви можете собі вибити талон, але вам прийдеться почекати, поки, скажімо, комп'ютер підійде і буде ваша черга, щоб здати. Що стосується встановлення електронної черги в територіальних підрозділах, тут є трошки моменти, і зараз над цим і працює міграційна служба, Державна міграційна служба, фахівці працюють. Тому що, якщо зробити електронну чергу сугубо міського типу, ми не враховуємо, не зможемо повністю забезпечити і потреби громадян, які проживають в сільській місцевості, тому що не всі мають інтернет, не всі мають можливість десь доїхати вчасно в районний центр, щоб прийти і взяти цей талон.
Тому десь на часі воно буде впроваджена електронна черга, але може трошки в іншому форматі, щоб люди, які доїжджають з сіл, вони теж мали можливість і стати на цю чергу і спокійно здати. Але зараз багато жителів сіл і навіть віддалених сіл мають інтернет. І ми спілкувалися з людьми, і вони говорили про те, що вони хочуть, щоб працювала електронна черга. Буде звичайно встановлено, буде можливість, скажімо, десь, скажімо, якийсь відсоток місць, який буде можливість записатися через онлайн-сервіс, буде можливість через термінал. Ну, і, звичайно, я думаю, що для територіальних підрозділів, яких є і села, ну, скажімо, не всі мають можливість доступу до інтернету, щоб вони могли, і десь була більше місць на поточну чергу, щоб можна було ці документи подати. На даний час я можу сказати, що в таких районах, як от Козова, Ланівці, Борщів, Бучар, Теребовля, там вже працює електронна черга iGov. Тобто громадяни, які мають можливість записатись, вони записуються, там є певні години, вони зразу, є в них інформація, який потрібен, скажімо, перелік документів, платіжні реквізити. Також я би радив громадянам, які бажають оформити ті чи інші документи, зайти на офіційний стан Державної міграційної служби, там є сервіси, де можна перевірити стан оформлення документа, можна перевірити стан втрачених документів, не втрачений, стан постановки на електронну чергу. Вони можуть також подивитися, роздрукувати собі платіжні реквізити, здійснити вже проплату. І тобто прийти з повним пакетом документів, що значно пришвидшить їхнє оформлення. І ще один момент, з яким стикнулися ми в Збаржі, можливо, це актуально і для інших районних центрів, це те, що так багато послуг надається, можна сказати, в одному кабінеті, в одному невеличкому приміщенні, тісному. Ну, якщо взяти ситуацію з кабінетами, розумієте, діло в тому, що ми, в принципі, орендуємо приміщення, і ті приміщення, які є, ми вимушені в них бути. І, скажімо, ми вже і десь зробили розрахунок, подали заявку щодо придбання Державною міграційною службою додаткового обладнання, щоб десь трошки пришвидшити процес, тому що, скажімо, робота Державної міграційної служби не полягає тільки в тому, щоб оформити паспорт для виїзду за кордон чи ID-картку. Є ще інші напрямки, є питання громадянства, питання виїзду на постійне місце проживання, є міграційні питання, тому що є люди, багато іноземців, яких теж з ними потрібно попрацювати. Ну, а що стосується, скажімо, десь от так, що на даний час, скажімо, якщо взяти сюжет, що ми дивились, взяти з Бараш, ну я би радив громадянам, кажуть, не приходити 7-ї ранку. Це без потреби, тому що робочий день починається з 9-ї, і вони спокійно вони займають чергу в 7-й. Для чого займати чергу, якщо це можна поточно? Я просто хочу, щоб вони зрозуміли, що одні можуть там, подають на закордонний, інші подають на ID, на оформлення внутрішнього паспорту, оформлення ID-картки. Є люди, які приходять, і їм потрібно отримати вже готові документи. Тому це все час. І якщо, скажімо, зразу прийде 15-20 чоловік, ну, ми не уникнемо цієї черги, вона буде, тому що потрібно кожній людині приділити увагу. І навіть якщо відводиться десь, в середньому ми рахували, десь проводили такий аналіз, десь від 15 до 20 хвилин на одну особу, щоб її оформити. Щоб видати документ, ну, від 5 до 10. Це при умові, що вони, громадянин прийшов, прийшла верифікація, і ми можемо цей документ видати. Тому потрібно і громадянам враховувати ці моменти, що якщо їх є дуже багато, процес йде, тільки він чуть затягується, бо є різні оформлення документів, вимагає різних подачу до них супутніх документів, ті, які необхідні для оформлення. Але президент України обіцяв громадянам про те, що послуги, такі як видача паспортів, мають відбуватися зручно, комфортно і швидко для звичайних жителів, навіть віддалених куточків. А те, що ми побачили в Збаржі, це абсолютно хаос, можна сказати. Тому скажіть, будь ласка, яке вирішення ви бачите цієї проблеми? Ну, я би не сказав, що це хаос, а зручно і швидко, воно і є зручно і швидко, тому, але в деякій мірі наші громадяни самі десь створюють таку ситуацію, тому що
Можна ж прийти, можна ж почитати інформаційні стенди, подивитися перелік документів, підготувати документи, прийти і, звичайно, подати. Так, це буде там, наприклад, потрібно буде почекати, може, 40 хвилин, може, хтось почекає годину, дивлячись, хто коли в яку пору прийшов. Але разом з тим, наші працівники на місцях працюють до, як кажуть, до останнього відвідувача, і немає такого, щоб хтось прийшов перед ним, там закрили двері, сказали до побачення. Ми ж надаємо послуги навіть в обідній перерив. Тобто немає в нас перерви на обід. Ми так зробили графік роботи наших підрозділів, що і в обід вони надають цю послугу, тому що люди працюють, вони можуть в обідню перерву прийти, і вони можуть цю послугу чи отримати паспорт, чи подати на паспорт. Що стосується більш комфорту, ну, ми збільшуємо, скажімо, я вже говорив, що ми зробили заявку, щоб додатково нам буде проводитись закупівля робочих станцій. Ну, а щоб ще, скажімо, більш комфортніше було і громадяни мали куди звернутися за отриманням даної послуги, є змінами до закону про єдиний державний демографічний реєстр внесено відповідні зміни до цього закону, і ним визначено перелік уповноважених суб'єктів, які можуть надавати цю послугу. Це в тому числі і є центри надання адміністративних послуг. Якщо центри надання адміністративних послуг десь зможуть закупити відповідне обладнання, ми готові провести навчання працівників, і щоб вони почали цю роботу. Звичайно, навантаження і десь наплив громадян, які зараз є в міграційній службі, воно зменшиться, що буде більш скоріший процес подачі цих документів. Ну, на даний час, по тій інформації, яка в нас є, ми зверталися до органів, які утворили центри надання адміністративних послуг з відповідними листами, то та інформація, яка є, зараз Тернопільська міська рада, вони проводять тендери і буде проводити закупівля відповідного обладнання. Поки що по інших, скажімо, органах такої інформації немає. Тобто, якщо врахувати ситуацію по Збаразькому району і, можливо, по інших районних центрах, така проблема актуальна, коли приблизно в часових параметрах можна спрогнозувати часткове вирішення хоча б проблеми, щоб людям було комфортніше отримувати послуги міграційної служби? Ну, скажімо, якщо ми зараз виключимо питання сезонного ажіотажу, збільшення звернень громадян, тому що ми розуміємо, це є відпустки. Кожен громадянин десь планує собі сім'я поїхати і відпочити. Це були додаткові звернення. Плюс безвіз. Також люди почали звертатись. Зараз десь от вже спостерігається вже не така кількість громадян, які, скажімо, було літом у цей період. І я думаю, так десь до кінця року, по мірі того, що люди вже майже більшість, хто виявив бажання, оформили ці документи, ажіотаж спаде і воно десь вирівнюється. І я думаю так, що, скажімо, якщо зараз до нас в територіальні підрозділи звертаються від 25 до 30 і більше осіб, якщо це буде десь 15-20, це буде нормальна ситуація. Ну, разом з тим, ажіотажем, але ми теж провели аналіз, і на даний час і в підрозділах територіальних, і в нас залишаються неотриманими практично 4 тисячі паспортів. Тобто всім потрібно було, а не приходять і не отримують. Тобто 4 тисячі паспортів лежать, чекають своїх власників для того, щоб їх отримати. Люди просто подумали, що є можливість оформити паспорт і звернулися за цим. Вони принаймні мали на це право. Так, звичайно. Ну, на даний час не звернулись для того, щоб їх назад забрати. Вже а яка ситуація готові з видачею карт ID? Ну, знову ж таки, ID-картки, паспорти у формі картки видаються зараз громадянам, які досягли 14-річного віку. Це прописано законодавчими актами, в тому числі і відповідною постановою. Якщо раніше громадяни отримували дані документи 16 років, то зараз це 14. Звичайно, законодавець зменшив вік з 14 років, звичайно, більше звернень, тому що в 14 років громадянин зобов'язаний мати паспорт у формі ID-картки. Звичайно, звертаються громадяни, які десь втратили паспорт у формі книжечки, вони вже виготовляють ID-картку. В когось вкрали, ну, різні ситуації, в когось прийшов непридатність документ.
Як такого загального обміну вимоги такої законодавчо немає, якщо громадянин бажає при виникненні підстав для вклеювання фотографії в 25 чи 45 років, він може вибрати або він зробить вклейку фотографії, що це є, і документ буде дійсним, або він може звернутися і оформити паспорт у формі ID-картки. І ми підготували ще один сюжет про те, як відбувається видача паспортів у Тернополі. Пропоную переглянути і цей відеоматеріал. Відтоді, як в Україні запровадили безвізовий режим із країнами ЄС, черги на вироблення біометричних закордонних паспортів не зменшуються. Попит зріс і через сезон відпусток. Аби впоратися з напливом людей, у міграційній службі вдвічі збільшили кількість підрозділів, де можна оформити документ, а також створили електронну чергу. Однак зробити паспорт досі непросто. Пан Володимир очікує, коли його викличуть, аби подати документи. Місяць тому вистояв 4 години у черзі, аби отримати талончик на сьогодні. Ми отримали талончик місяць назад, переднього зайнявши чергу, з самого ранку, десь 6-й годині, живу чергу. І отримали талончик на сьогоднішній день. Видають приблизно по 5 талончиків на місяць наперед і кілька штук поточної черги. Ми бачили, таке є, там, ну, 2 талончики тоді видали, там, чи 3 на поточний день, можливо. Ну, це дуже рідко. Люди, які там стояли в черзі, вони там ходили. І з 3-ї години черги займали таким чином. Сьогодні пробуємо здати документи. Паспорт чоловік зможе отримати не швидше, аніж через півтора місяці. У міграційній службі кажуть, в Києві затримки із друком документів, адже зараз в Україні оформляють понад 22 тисячі замовлень на добу, що майже вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Не вистачає потужностей поліграф-комбінату України, який займається друком самих документів. Цю ситуацію обіцяють найближчим часом вирішити шляхом закупівлі додаткового обладнання для поліграф-комбінату. Хочу звернути увагу також на цей момент ще один щодо існування електронної черги і так званої живої. Як ми побачили, це частково актуально і для Тернополя. Ну, в Тернополі жива черга, як би правильно пояснити, скажімо, поточна сьогодні на сьогодні. От один із принципів роботи електронної черги – це можливість громадян записатись на чергу собі по онлайн-сервісу, через онлайн-сервіс. Другий – прийти в підрозділ через термінал. І третє питання, і третя можливість отримати талончик – це прийти в територіальний підрозділ. За наявності поточної черги вільних місць, будь ласка, беруть громадяни талон. Єдине, що їм прийдеться почекати вже в самому територіальному підрозділі міграційної служби. Якщо запис через онлайн-сервіс або через термінал ви маєте, скажімо, громадянин має визначений день, визначену дату і собі приходить, то поточна черга, вона передбачає перебування громадянина в підрозділі, але це запорука того, що він сьогодні прийшов, він сьогодні отримав цей талон і він сьогодні отримає цю послугу. І це дотримується, ну, це прийдеться почекати там, може, хвилин 40, десь так. Чи встигають друкувати документи наразі? Наразі є питання із персоналізацією документів, тому що я вже наголошував на цьому, що в зв'язку із збільшенням звернень громадян, ну, десь практично втричі більше збільшилась кількість звернень громадян, тому державне підприємство «Поліграф-комбінат» не встигає в повній мірі усю цю кількість матеріалів, які поступають від, скажімо, кожного територіального органу, територіального підрозділу, опрацювати і вчасно роздрукувати. Тому є, існують затримки, але зараз десь так період вже з кінця серпня, десь от вже і кінець вересня, ця ситуація майже вирівнюється. І, ну, наскільки мені відомо, і є інформація на сайті Державної міграційної служби, що зараз вживаються заходи і на державне підприємство «Поліграф-комбінат» вирішує питання щодо встановлення додаткового обладнання для того, щоб збільшити потужність щодо друку даних документів. Але на даний час так, затримка є і... Так, ну, стараємося так, щоб десь громадяни, які, скажімо, є нагальна потреба в таких громадян, як десь виїхати терміново на лікування, є питання супроводу тяжкохворих,
Звичайно, рекомендуємо громадянам звертатись там заявою. Ми тоді звертаємось до Державної імміграційної служби, яка вживає заходи, щоб десь ці документи були скоріше. Маємо хвилину до завершення ефіру. Нагадайте, будь ласка, правила оформлення біометричних паспортів, звичайні правила, а також термінові, коли документ видають терміново. Для того, щоб оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон, громадянам необхідно мати при собі паспорт громадянина України, ідентифікаційний код. І якщо вони вже були документовані попередньо паспортним документом, цей паспортний документ. По місту Тернополю, де стоїть електронна черга, звичайно, записатись на електронну чергу, визначений час, визначений день і годину, прийти в підрозділ, в якому вони записались, подати ці документи. Якщо це територіальний підрозділ, де немає, скажімо, IGOV, якщо вони не записались, ну, це знову ж таки буде питання поточної черги. І перелік один і той самий, інших ще документи не потрібно, як кажуть, брати з собою. На 20 робочих днів ті самі перелік документів, тільки, скажімо, різниця буде в оплаті. Якщо терміновий паспорт буде коштувати, адміністративний збір коштує 810 гривень 32 копійки, то на 20 робочих днів це буде 557 гривень 32 копійки. Я дякую вам за роз'яснення. Дякую. І нагадаю, що гостем студії був перший заступник начальника управління Державної імміграційної служби України в області Іван Чубатий. До зустрічі в ефірі.